Ні, вона маленька, крихітна, беззахисна, привертається до мене. Про пошуки самої себе. В обласній науковій бібліотеці відбулася презентація книги Галини Лицур-Щадай «Вдома чекає Марко». Лауреатка літературної премії імені Ірини Вільда каже, свій дебютний роман писала 2 роки. За цей час встигла подорослішати як сама, так і героїні роману Дана. Книга про пошук і що основне – віднайдення себе. І якщо мені це вдалося до кінця книги, якщо головна героїня себе віднайшла, а я сподіваюся, що вона таки віднайшла, і це я десь розумію по відгуках тих людей, які вже прочитали, то я маю надію сподіватися, що таке те, що я хотіла донести і зробити, мені трішки вдалося. Подружжя Гнатковських зачитало уривок роману, а юні артисти відтворили його у театральній сцені. Або висить явка, висить, але впасти мусить, котра дівка файна, котра дівка файна, заміж вийти мусить. А таке правда, ні? Не знаю, може так, а може і ні. Ілюстраторка книги Вероніка Драпак особисто перечитала роман. Каже, співпереживала разом із героїнею. Мені працювалося дуже легко із книжкою, із пані Галиною. Дуже яскраві образи в книгі. І, власне, всі ідеї в першу чергу бралися звідти. Просто художники працюють з текстом не так, як письменники. Письменники, взагалі, ну, коли ми говоримо, навіть просто говоримо, ми використовуємо слова. У художників для цього є інші засоби певні. Це там може бути і колір, на даному випадку це були чорно-білі ілюстрації, але все одно є плями, є метафори і так далі. Тобто те, що письменник або просто людина може сказати словами, художник це втілює в образи і іноді змінюється змістом як, ну, якісь символічні образи. Просто ми не дослівно ніби передаємо, так, а змінюємо це дещо, але так, щоб було зрозуміло все одно глядачу, да, про що мова. І книга дуже сильно наповнена багатими образами. Там швидше було питання відсіяти все зайве і обрати потрібне. Літературні критики вже відзначили нову книгу Галини Лицур-Щадай «Вдома чекає Марко» як якісний взірець української прози. Глибокий психологізм, несподіваність сюжету і авторський смак слова не втомлюють. Навпаки, інтригують процес пізнання жіночої сутності, яку авторка твору привідкрила читачам. Наприкінці літературної презентації присутні мали змогу придбати роман «Вдома чекає Марко». Вартість кожної книжки одразу стала донатом на ЗСУ. Уляна Никулюк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.